Ну, я Тараса Кузя знаю, я не буду говорити про Тараса так більше, як я буду говорити взагалі про проблему. Бо я думаю, що я скажу, може, пару речень в першу чергу. Тарас має трохи проблему with credentials, тому що він великий преклонник Юлії Тимошенко, а Юлія Тимошенко не менш корупна була, чи є навіть сьогодні, чим Порошенко. Крім того, Тарас не відіграє жодної ролі у громаді, ані в Америці, ані в Канаді. Він ніде не заангажований, ніде не жертвує, то я думаю, що йому і важко говорити. Але я знаю, що він постійно критикує справу, що Краєвий центральний комітет в Америці, український громадський, взяв гроші від олігарха, нечисті гроші Фірташа, для того, щоб поставити пам'ятник жертвам Голодомору у Вашингтоні. І в цьому випадку він найбільша проблема є, коли людина щось трошки знає, але не дуже багато і не все, але тоді позує як авторитет. І щоб цю справу трошки вияснити, я хотів би, може, пару слів на цю тему сказати. В 2006 році видали закон в Америці, Конгрес, і підписаний президентом Бушом, який надав право українській державі поставити пам'ятник. Тобто вони алюкували землю і сказали, що українська держава має право поставити пам'ятник. І буречинець для поставлення того пам'ятника. Треба було це зробити до 15-го року. І, очевидно, українська громада раділа тим, що в той час президентом України був Віктор Ющенко. І Віктор Ющенко обіцяв, що це буде зроблено. І фактично Віктор Ющенко в справі Голодомору правдоподібно зробив більше, ніж хто-небудь інший з президентів України. Він поставив не тільки пам'ятник, а той меморіал, що існує на вулиці Мазепи, колись Січневого повстання, але також і він, за його власне президентства, відбулося майже всі визнання геноциду українського міжнародним товариством. Бо фактично останнє, що відбулося до 17-го року, це було в 2008 році, 2008 році, визнало багато країн Голодомор геноцидом. А від того часу тільки одна країна, Португалія, у 2017 році визнала. І я пригадую це дуже добре, бо я був президентом СКУ до 2008 року, і я дуже добре ознайомлений з цим питанням. Але Віктор Ющенко в цьому випадку щодо пам'ятника у Вашингтоні, він прямо не допоміг у цьому випадку. І він, мабуть, тому що були інші критичні питання. А сума самого пам'ятника була велика сума, бо то коштувало між 2-3 мільйони доларів. Тому що тут треба було не тільки справити пам'ятник, треба зробити різні було environmental studies. І громада фактично розчисляла на допомогу України. І навіть ми, коли передбачувалося, що будуть вибори в Україні 2010 року, при кінці 2009-2010 року, то я навіть особисто ще мав зустріч з представниками президента Ющенка, які цим питанням займалися. І вони мені гарантували, що в імені Краєвого комітету, вони мені говорили, що це буде зроблено, але принаймні я не буду говорити, хто. А головний представник, той, що відповідав за це питання, сказав мені відкрито: Аскольд, тут нема з чого дати ті гроші. Тому що тут є такий непорядок, що прямо немає як дати цих грошей. І балотувалися в 2009-2010 році два основні кандидати. А це була Юлія Тимошенко і Віктор Янукович. І пані Юля обіцяла, що вона дасть
напевно, гроші на це, якщо вона буде обрана президентом. Ну, чи вона виграла вибори, не знаю, але вона не посіла місце президента. Прийшов до влади в лютому президент Віктор Янукович. І ця справа виглядала, почала виглядати безнадійною. І тоді з'явився Фірташ, який з власних, ніхто до нього не звертався, який з'явився і сказав, що він готовий це профінансувати. І фактично ми довго дискутували. І беручи під увагу, що це брудні гроші, беручи під увагу, що це Фірташ. Але також брали під увагу, що закон каже, що це має українська держава поставити. І ця справа виглядала безнадійною, тому що при владі був Янукович. І тоді Краєвий комітет вирішив, що ми приймаємо. В додатку вчислилися разом з тим, що ми сказали, що фактично всі гроші в Україні, які знаходяться в олігархів, є брудні гроші. І чи ми дістанемо гроші від Фірташа, чи ми дістанемо гроші від пані Юлії, чи ми дістанемо гроші від когось іншого, то буде, чи від Януковича, це все буде брудні гроші. Але краще, щоб брудні гроші пішли на добру ціль, чим щоб пішли далі допомагати цим бандитам, які служать в Україні. І гроші, які прийшли, було 2.1 мільйон доларів від Фірташа приблизно. І цікавим явищем є, що Краєвий, я навіть мав розмову, до речі, на цю тему з адвокатами пана Фірташа, бо вони, коли було відкриття пам'ятника в 2015 році у Вашингтоні, а Фірташ вислав представників, і вони хотіли виступати на, як головні жертводавці на святому на урочистостях. І вони грозили, що будуть судити. Я говорив тоді з їхніми адвокатами, і я їм запевнив недвозначно, що вони не будуть виступати. І що ми признаємо, що гроші прийшли від Фірташа, але беручи під увагу, що це є government property, а тоді Фірташ був під indictment в Америці, що ми категорично не дозволимо його представникам виступати. І вони поїхали додому. Я мав цю розмову з ними вечір перед тим, і ще другий раз вони дзвонили рано, в суботу, коли відбулося відкриття, і перед посвяченням вони від'їхали. Вони не погодилися, вони сказали, що будуть repercussions, наслідки того, але наслідків 3 роки, очевидно, чи 2.5 року поки що немає. І я певний, що не буде, бо у нашому домовленню з Фірташем, той договір, що ми підписали, нігде не було зазначено, що ми маємо давати їм або славу, або нагоду виступати. Вони були ображені, бо вони поїхали додому перед посвяченням. Вони були у Вашингтоні. Вони в суботу рано, я ще з ними говорив по телефону у Вашингтоні, в суботу пополудні відбулося посвячення, вони не прийшли на посвячення. Мені сказав Михайло Савків, що вони сказали, що вони від'їжджають, якщо вони не можуть виступати. І на тому скінчилося. Від того часу ні слику, ні диху. Пам'ятник стоїть і фактично стоїть в дуже імпозантному місці, і пам'ятник є дуже імпозантний. А пам'ятник, я думаю, є це, що ми хотіли би, кращого, я думаю, не могло б зробити. Це історія, але це є також історія взагалі України, тому що Україна є одна з більш корупних країн, яка існує в Європі, напевно, мабуть, Білорусі більш корупна, може ні. Але недалеко. А проблема є, що від початку не було ще президента некорупного, і в цій площині діаспора не дописала. Але чому? Є багато, знаєте, я так застановлявся над цим питанням вже досить довго і не розумію 100%. Є люди, очевидно, в діаспорі, які хочуть співпрацювати з Україною задля того, що є війна. Наш найбільший ворог є москаль. Москаль окупував територію українську. Над одній відбувається війна, другу взагалі загарбав.
А є люди, які говорять, що в час війни ми мусимо 100% попирати владу. Влада з того користає. А другі люди є, які є менш гонорові, які просто люблять зустрічатися з президентом, люблять зустрічати і робити знімки, а ще більше нагороди. Україна має, я не думаю, що є добра прикмета, що вона дає дуже багато нагород. Що будь-що ти зробиш для України, ти дістаєш якусь державну премію. І пізніше наші лідери громадські тим чваняться, що вони дістали нагороду від українського уряду. А проблема, яку вони не бачать в багатьох випадках, є, що найбільшою небезпекою України є Москва, але не меншою небезпекою є її корупція. Тому що як корупція буде продовжуватися, Україна може бути a failed state, і це під кожним оглядом дає нагоду Росії пописуватися агресивно супроти України. А проблема є основна, що є хабарництво. А президент, мені фактично тяжко говорити з точки зору американців, бо в Америці є система checks and balances, і вона себе оправдає, але в нас є корупція також в Америці, лише вона не є, з нею щось будуть робити. Наприклад, це є корупція, що президент Трамп має готель недалеко від Пенсильванія Авеню, від Білого Дому, і там люди хочуть мати добрі відносини з президентом, то вони зупиняються, очевидно, ці лідери держав зупиняються на цьому готелю. Розрослося бізнеси президента Порошенка, розрослися так, як ніколи в минулому за час його президентури. Це є безсумнівне питання. Прокуратор головний, що є фактично, повинен бути відносно незалежна постать, це Луценко, це є, він 100% залежний від президента, а його жінка є народним депутатом і представником президента до Верховної Ради. Тому це тут вона є явна і така, вибачте, навіть я б сказав, безлична корупція. Президент був мільйонером перед вибором, тепер став мільярдером. Він був далеко не п'ятим чоловіком найбагатшим в Україні, він є тепер п'ятим найбагатшим чоловіком в Україні. Він має бізнесові контакти з Ренатом Ахметовим, який є не тільки найбагатший чоловік в Україні загально визнано, але людина, яка була надзвичайно коруптна і була коруптна за президента Януковича і збагачувалася за невідповідно за президента Януковича і залишилася далі на тому самому місці і при власності тих маєтків, які він попросту вкрав за час. А мало того, що він тепер є охоронений президентом Порошенком, він є бізнесовим партнером президента Порошенка. І тут наша діаспора зовсім не дописала. Бо робота нашої діаспори повинна бути сумлінням українського народу, а не фактично виконувати волю того, що президент України бажає, а вона має допомагати Україні, але має рівночасно критикувати, коли це відбувається. І найбільшим, на мою думку, сьогодні негативними, тобто структурами, які повинні найбільше впливати на все, щоб корупцію в Україні знефтралізувати, це є організації наші, які мають безпосереднє відношення до влади. А це є Світовий Конгрес Українців, це є Конгрес Українців Канади, це є Український Конгресовий Комітет Америки. І всі три ці організації і їхні проводи дуже вдало співпрацюють з президентською адміністрацією і з президентом. І не лише співпрацюють, але навіть не пікнуть президентові або його владі про корупцію. Ніколи цього питання не порушують. Я питався моїх колег, бо я їх всіх добре знаю. І вони кажуть, що це час війни, і тому не на часі
це говорити. А президент буде під час виборів наступних президентських казати, що це час війни, і тому це не час, щоб міняти владу. І то таке зачароване колесо. А це би було непогано, і це навіть можна би схвалити, якщо би корупція не була, на мою думку, другим або й першим головним чинником, як ми можемо втратити свою державність. Але крім того, ви знаєте, гроші не взяв УКК, підписав домовлення, але теоретично гроші взяла українська держава, бо пам'ятник побудувала українська держава, не громада. Бо дозвіл на землю і на побудову в законі написано є: «The government of Ukraine shall erect a monument for the victims of the Ukrainian genocide». І тому теоретично, навіть теоретично, тут є центральний краєвий комітет, є ні при чим. Знаєте, тут є українська держава, на це погодилася і все. А ми не протестували, тому що нам потрібно було той пам'ятник. Ми могли робити з того аферу, але нам потрібен цей пам'ятник. І правда, що ці погані гроші, але вони зробили добру роботу.